Регулярні зустрічі із громадянами дають можливість міській владі, керівникам комунальних та бюджетних установ звернути увагу на проблеми городян, які в повсякденних об'ємах роботи не завжди помітні. І робочий тиждень, виконуючи повноваження Покровського міського голови Ірини Сущенко, розпочався з особистого спілкування із жителями міста. Проведение приемов, которые проходят на постоянной основе в нашем городе, это один из важных моментов общения с жителями. Когда жители обращаются к нам с проблемными вопросами по бытовым направлениям, по социальным направлениям, и есть возможность сразу же дать поручение руководителям коммунальных и бюджетных учреждений для выполнения их заявок. Цього разу поділитися своїми життєвими негараздами до Ірини Сущенко прийшло 15 покровчан. І одною з перших була пенсіонерка Тетяна Григоренко із проханням звернути увагу на ганок в одному з під'їздів багатоквартирного будинку. Адже він вже настільки зруйнувався, що ходити їм небезпечно. У нас крильцо, там ступенька дуже плохая. У нас в під'їзді інваліди є. І ми, ця ступенька зимою, то виходить, вона не ступенька, а горка. І вона скользька і тяжело пожилим людям. Це питання було передано на контроль до управителів житлового фонду, представник якої пообіцяв, що найближчим часом проблему буде усунено. А ось Ніна Домненко звернулася до виконуючого повноваження міського голови із проханням відсипати вулицю меншою фракцією. Адже наразі пересуватися нею, особливо людям похилого віку, вкрай важко. А це поділили 2 роки назад. В цьому году стоїть такий вопрос, щоб там, де ми отсипали крупним шлаком, делать розклінцовку, крупна фракція делать розклінцовку. Вот. До вулиці Победы на сьогоднішній день ми не дійшли, тому що ми почали розклінцовку дорог частного сектора, які були раніше отсипані. Вот. Поэтому на 20-й год ця вулиця буде стояти в плані. Завітала на прийом Світлана Падалко, яка розповіла, що вже кілька років її родина проходить різноманітні тренінги з розвитку зеленого туризму. І в них з'явилася ідея створити парк Покровського періоду. Але для цього потрібні чималі кошти. У нас є проєкт, де розглядається постройка вірьовочного парку, озеленення, висадка всевозможних декоративних деревьев, фонтан. Алейки всевозможные. Вот, хотим предоставить вам проект. Ірина Сущенко повідомила, що для реалізації подібних проєктів потрібно подавати заявки на участь у програмі 200-200-200, міні-проєктах та бюджету участі. Але потрібно, щоб цю ідею підтримали і інші мешканці міста. Також на прийомі підіймалася низка проблем через сусідські непорозуміння та чвари. Усі їх вирішити спробують представники Муніципальної служби правопорядку та Комітету самоорганізації населення.